Лідер кримсько-татарського народу проти чеського президента. У Празі з'явилися бікборди, з яких Мустафа Джемілєв дорікає Мілошу Земану за заклик змиритися з окупацією Криму. На плакатах розміщено фото Джемілєва та його цитата чеською. У перекладі вона звучить так. За вираження незгоди з радянською окупацією Чехословаччини 1968 року я відсидів у в'язниці 3 роки. Зараз президент Чехії закликає змиритися з анексією Криму. Нагадаємо, Мілош Земан досі лишається одним із найбільш проросійських президентів у Євросоюзі. Свого часу він називав Майдан лігвом бандерівців і досі заперечує російське вторгнення в Україну.